Добрий вечір. Вівторок, 8 листопада. Ви дивитесь вечірні випуски телевізійних новин Миколаївщини. І спочатку коротко основні теми випуску. Дощ в квартирі. Мешканці Миколаївської п'ятиповерхівки показали журналістам наслідки ремонту покрівлі. Новини економіки. Чи буде функціонувати аеропорт в обласному центрі? Потенційні інвестори оглянули летовище. Комп'ютери у подарунок. Відтепер миколаївським школярам стане легше вивчати інформаційні технології. Орнаменти трипільської культури, молдавські візерунки і традиційні українські. В краєзнавчому музеї Старофлотські казарми відкрилася виставка «Степові килимки». Отже, розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. За минулу добу російсько-окупаційні війська 50 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Про це повідомляє прес-центр АТО. На Маріупольському напрямку зафіксовано 31 випадок порушення режиму припинення вогню. В Павлополі, Новотроїцькому, Богданівці, Новомихайлівці та Мар'їнці проти українських військових бойовики застосували стрілецьку зброю та гранатомети. По Широкіному і Талаківці вогонь вели з мінометів калібру 82 мм, озброєння БМП. А укріплення в Красногорівці ворог обстріляв із зенітних установок, кулеметів, мінометів 82-го та 120-го калібрів. В районах Водяного та Гнутового окупанти, окрім мінометів обох калібрів, застосували ствольну артилерію калібру 122 мм. На Донецькому напрямку відбулось 10 випадків відкриття вогню у бік українських позицій. По захисниках Пісків вогонь вели з гранатометів, в Луганському – з кулеметів та мінометів калібру 82 мм. В Зайцевому, окрім гранатометів та стрілецької зброї, було використано міномети калібру 120 мм. А в Авдіївці – одночасно міномети обох калібрів, кулемети, гранатомети та стрілецьку зброю. І впродовж військової тематики збори резервістів відбулись на Херсонщині. На полігоні військовослужбовці пройшли одноденний курс з вогневої, тактичної та медичної підготовки. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. Заступник міністра оборони України Олександр Дублян відвідав Херсонську область. Разом з очільником області він взяв участь у проведенні мобілізаційних зборів резервістів та ознайомився з організацією заходів територіальної оборони. Тільки наша тісна взаємодія надасть нам шанси захистити нашу державу, захистити нашу землю, захистити нашу домівку, наших рідних і громадян України. На Олешківському полігоні резервісти пройшли одноденний курс з вогневої, тактичної та медичної підготовки. Саме головне, ми маємо знати, які об'єкти ми беремо в себе, вдома, під охорону, які об'єкти особливо важливі, які ми дороги перекриваємо. Це все те, що вчать тут. Під час зборів заступник міністра оборони нагородив відзнакою вогнепальна зброя радника голови Херсонської ОДА з питань територіальної оборони Леоніда Файзуліна. В'ячеслав Назаренко, Олексій Мосайченок, Анастасія Ільяш, Ярослав Чепурний. Військове телебачення. І до інших тем. Житлова субсидія – це реальна персональна знижка при сплаті за комунальні послуги. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час селекторної наради з питань реалізації програми житлових субсидій у вівторок. Як працюють над цим питанням на Миколаївщині, очільник області Олексій Савченко повідомив журналістам під час брифінгу. Субсидія 80% від доходу дозволить родинам з невеликим прибутком залишати на інші потреби, незалежно від розміру платіжки. Саме це доводять чиновники до населення України і радять. Документи на нарахування субсидій треба подавати. Я звертаюся до всіх громадян, до всіх мешканців Миколаївщини та міста Миколаїв. Друзі мої, буде підвищений тариф, ви це все знаєте, тому, будь ласка, звертайтесь, оформлюйте субсидії, телефонуйте. Сьогодні в області працює 25 ліній, які постійно приймають інформацію від вас. Рік у рік кількість отримувачів субсидій поступово збільшується. Якщо 2015-го їх було майже 150 тисяч осіб, то в нинішньому їх стало більше на 10 тисяч. З підвищенням тарифів ця цифра знову зростатиме. Однак чи витримає це державний бюджет? Миколаївщина, як і інші області, вони коли будували бюджет, вони не заклали ту певну кількість субсидіантів, які буде її отримувати. Тому з'явилася невеличка кредиторська заборгованість, яка буде вирішена дуже в такий робочий спосіб. Це приблизно десь 130-140 мільйонів.
Але на це не треба звертати увагу. У бюджеті на 2017 рік, як зазначив голова облдержадміністрації, цю кредиторську заборгованість буде врахована, як і значну кількість отримувачів субсидії. А їх на кінець цього року може бути до 300 тисяч осіб. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А в Інгульському районі мешканці п'ятиповерхівці потерпають від незакінченої роботи підрядника, який, так би мовити, відремонтував дах будівлі. Природний інспектор, дощова погода одразу показала якість проведених робіт. Для власників 16 квартир останнього поверху будинку 122 на вулиці Космонавтів останнім часом дощ асоціюється із шпалерами, що відпали, плямами на стелі, а також з електроприладами, які згоріли через несправну проводку. Вечером у мене пропав світ. Десь часа три я сиділа без світу, поки не приїхала аварійка. Почали все дивитись, нігде не можуть знайти. І так як затаплювався лісничний марш, вот, они начали там все, ну, разбили и нашли вход в мою квартиру, где входит кабель. Там, значит, пропало от того, что бежала вода, было затопление. И они сделали мне временный свет. Водоспади зі стін почались, коли робітники підрядної організації, виконавши основний фронт робіт, кудись зникли, залишивши непокритим периметр даху, що і призвело до потрапляння дощової води в оселі людей. Все сыпется на голову, гонит плесень. У меня в доме маленький ребенок, мне приходится постоянно ее убирать. В департаменте нам сказали, что до Нового года у них есть время. В 14-му ЖЕКу, до якого відноситься будинок, розводять руками. Мовляв, вони не мають відношення до ремонту покрівлі. А підрядник стверджує, щоб остаточно закінчити ремонт, в них недостатньо матеріалів. Единственное, что самое интересное, почему здесь у них нету материала, уже месяц здесь нету ни рабочего, ни материала, ничего. А на соседнем доме эта же фирма делает ремонт дома. Обратите внимание, вон там вот металл уже лежит. Как такое может быть? Они начали ремонт буквально вот как, ну, неделю, может быть полторы, и там уже металл есть. Здесь нету, вообще нигде нету, по всему периметру крыши. Відкритим лишається питання, чи отримують люди під ялинку відшкодування збитків, заподіяних погодними умовами та незакінченим ремонтом даху. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі новини економіки. Про результат говорити зарано, але потенційні інвестори з Об'єднаних Арабських Еміратів вже втретє відвідали Миколаївський аеропорт. SkyOne – потужна авіакомпанія і має досвід, в тому числі, з будівництва та відновлення аеропортів в різних куточках світу. Миколаївщина – не єдина область, яка зацікавила бізнесменів з Дубая. Але наш регіон вони називають одним зі стратегічних у контексті розвитку інфраструктури та ще більш важливої справи – досягнення глобальної продовольчої безпеки. Ми тут для того, щоб зрозуміти, як ми можемо у співпраці з українською владою знайти інвестиції для розвитку комунікацій, економіки вашого регіону і, зокрема, аеропорту. Через аеропорт можна економіку піднімати швидше, ніж навіть сільське господарство. Тобто піде вложення на аеропорт, це автоматично на весь слоях бізнесу підйом економіки швидше буває, ніж якщо ми почнемо з сільського господарства, гроші доходять дуже медленно, економіка дуже медленно буде піднімати. Тобто просто. Як повідомила нам керівник профкому підприємства, борги із зарплати перед працівниками аеропорту складають близько 4 мільйонів гривень. Сьогодні в штаті 53 особи, але якщо аеропорт оживе, фахівці одразу повернуться. И мы-то сами искренне считаем, что у нас один из лучших аэропортов южного региона. Потому что еще в прошлой стране таких аэропортов закладывалось два на юге. Это был Николаев и Симферополь. Симферополя нет. С такой полосой мы остались одни. И с 2013 года уничтожение искусственное этого аэропорта просто должно заставить задуматься. Мы считали летом, это на август месяц этого года, это было порядка 16 миллионов гривень на восстановление аэропорта и получение сертификатов аэродрома и безопасности. До останнього моменту не була зрозуміла позиція обласної влади щодо цих конкретних потенційних інвесторів. Адже гості, судячи з їх планів, бажали підписати меморандум про співпрацю з місцевим керівництвом. Зрештою, сьогодні ж голова облдержадміністрації надав коментар. Аеропорт знаходиться в нашому перспективному плані розвитку. І у мене сьогодні є три
компанії, я про це не хочу казати, які запропонували нам відбудову нормального терміналу. От. Чому це раніше не було зроблено і чому саме сьогодні хтось приїхав, я навіть про це не знаю і звертаю на це як на чутки якісь. Чому? Тому що якщо б хтось серйозний приїжджав, певно, ми б зустрілися. Докладніше про стан аеропорту і потенційних інвесторів поговоримо в наступному випуску програми «Діловий вісник» у понеділок 14 листопада. Початок о 20:00. Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Засідання у Центральному районному суді за позовом депутата Миколаївської обласної ради Володимира Фроленка проти видання «Ніквєсті» тривало не більше 15 хвилин. У справі вже остаточно поставлено крапку. Докладніше – далі у випуску. Нагадаємо, керівник фракції «Опозиційного блоку» Володимир Фроленко вирішив захищати свою честь та гідність у суді після оприлюднення аудіозапису, начебто його розмови з Михайлом Титовим, більш відомим як мультик. Депутат назвав аудіозапис фальшивкою, подав позов. Кілька разів суддя Наталя Черенкова позов завертала. Причина – уточнення позовних вимог. І ось нарешті засідання у справі Володимир Фроленко проти «Ніквістій» розпочалось. Проте замість позивача побачили пусті місця. Ані Володимир Фроленко, ані його адвокат Володимир Тимошин на суд не з'явились. Натомість суддя зачитала клопотання від позивача про припинення розгляду справи. Відповідач погодився з клопотанням. Після невеликої перерви суддя зачитала рішення суду – позов залишити без розгляду. Для відповідача такий результат був очікуваним. В принципі, ізначально, знайомившись з СІСКом, було зрозуміло, що він безосновательний і безперспективний, тому, в принципі, це логічне рішення, прийняли відмовитися від свого іскового заявлення і попросити самостійно залишити його без розгляду. Те, що позивач відкликав позов, не здивувало і редакцію «Ніквістей». Є другий суд, де він захищає своє право на тайну телефонних розмов, теж в Центральному районному суді, просто в іншому процесі, у іншого судді. Но ведь фактически, защищая тайну своих телефонных разговоров, ты признаешь сам факт существования этого телефонного разговора. Поэтому, как бы, к чему можно, как можно обращаться к СМИ, да, и пытаться оспорить? Тож, крапку у цій справі поставлено остаточно. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Відтепер миколаївці матимуть можливість зареєструвати бізнес, земельні ділянки або право власності на нерухомість не лише в центрі надання адмінпослуг. Такі самі послуги надаватиме відділення поштового зв'язку, яке відкрилось по вулиці Адміральській. До сьогодні центри надання адміністративних послуг працювали тільки при Миколаївській облдержадміністрації і по одному – в районах міста. Відкриття реєстраційної служби відбулось у рамках підключення «Укрпошти» до проєкту надання послуг у сфері державної реєстрації. Держава делегувала повноваження про реєстрації юридичних, фізичних осіб та дуже багато повноважень, які мала юстиція, вона делегувала всім, хто це забажає зробити в межах своїх повноважень. Чим більше таких центрів буде відкрито в Миколаєві, тим краще, в першу чергу, для миколаївців, для містян, які можуть, не сидячи в черзі, прийти отримати тут персональну послугу. Відкриття служби державної реєстрації у будівлі «Укрпошти» має свої переваги. У нас з'являється додатковий суб'єкт на теренах міста Миколаєва, який надає адміністративні послуги населенню. І в цьому питанні виникає головна суть – це появи конкуренції на ринку надання державних адміністративних послуг. Чим більше конкуренція між суб'єктами, тим більш якісніші послуги, тим більш вони прозоріші, тим більш вони доступніші для громадян. Зручність місця розташування, безкоштовні, кваліфіковані консультації – це комфортні умови очікування в ході отримання реєстраційних послуг. Це також можливість сформувати необхідний пакет документів у самому приміщенні «Укрпошти». Будемо спілкуватися з кожною людиною, яка звернеться до нас, та будемо раді бачити її серед своїх клієнтів та ділових партнерів. Відділення «Укрпошти» за адресою Адміральська, 27, обслуговуватиме клієнтів у будні – з 9 години ранку до 6 вечора. Олена Спірюгова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. А учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 25 тепер мають змогу пізнавати світ інформатики за допомогою сучасних комп'ютерів. Сьогодні відбулось урочисте відкриття оновленого комп'ютерного класу. Пісні, повітряні кульки та гучні промови. Відкриття комп'ютерного класу стало справжнім святом для школи. Учні розповідають, що раніше в них також були комп'ютери, але застарілі та незручні для навчання. За допомогою сучасної техніки школярі планують вивчити багато нового.
Сейчас информатика, она очень важна, это один из важнейших предметов, потому что сейчас такое время, в котором умение обращаться с компьютером, оно сейчас в приоритете во многих профессиях. Хочу научиться делать презентации, красивые. Microsoft Office PowerPoint. Такий дарунок 11 комп'ютерів школа отримала від депутатів Миколаївської міської ради Сергія Шульгача та В'ячеслава Карцева. Урочисто червону стрічку на дверях оновленого класу інформатики доручили перерізати наймолодшим користувачам. Ми конкретно працюємо на результат для дітей, заради дітей. У нас дитина в центрі всієї уваги. Також у майбутньому планується облаштування шкільного спортивного майданчика. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Миколаївські правоохоронці завдяки камерам відеоспостереження встановили злочинця, який вкрав гроші та мобільний телефон. Злодій виявився громадянином іншої держави. Йому оголосили про підозру та обирають міру запобіжного заходу. 33-річний громадянин іншої держави вчинив дві крадіжки на території Корабельного району міста Миколаєва. В одному з кафе він вкрав мобільний телефон офіціантки, який залишився без нагляду. А в одному з магазинів по вулиці Самойловича злочинець, скориставшись тим, що 38-річна продавчиня вийшла до іншої зали, викрав з каси близько 4 тисяч гривень. Все це зафіксували камери спостереження, встановлені і в кафе, і в магазині. Під час проведених заходів було встановлено вказану особу, якою виявився громадянин Грузії, який перебуває з квітня місяця в Україні і вчинив вказані кримінальні правопорушення. Пояснює, щоб приїхав відвідати могилу померлого родича та залишився в Україні, де переживає на теперішній час. В зв'язку з відсутністю коштів на проживання вчинив попередню крадіжку грошей з магазину. Зараз крадій затриманий, дає свідчення правоохоронцям. Розповідає, що на злочини пішов через відсутність грошей. Тому, приїхавши з центрального району, де він винаймає квартиру, до Корабельного, прогулюючись вулицями, вишукував легку здобич. Вийшло так, що один день що-то не було деньги. Не було деньги. Заїхав в магазин, я думав, візьму от цю. Що деньги, і купив хавати, заїхав на магазин, там не всі деньги брали, там скільки деньги, що брали, їхав, купив хавати, їхав. Термін дії дозволу перебування на території України іноземця закінчився, про що сповістили Державну міграційну службу. Слідчим відділенням Корабельного відділу поліції розпочато кримінальне провадження за статтею «Крадіжка», що карається позбавленням волі на строк до 5 років. Правоохоронці також перевіряють причетність зловмисника до скоєння інших аналогічних злочинів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Палаці культури Головного управління Національної поліції Миколаївської області відбулися урочисті заходи, присвячені Дню вшанування ветеранів і пенсіонерів органів внутрішніх справ. Гостей з усього регіону вітали концертною програмою та подяками від керівників різних управлінь і організацій міста та області. 10 листопада колишні працівники органів внутрішніх справ відзначатимуть власне свято. Сьогоднішній захід розпочали хвилиною мовчання. А першим пісенним виступом ансамблю «Южний патруль» вшанували пам'ять тих правоохоронців, які віддали своє життя під час служби. Лето знаючи шлях, відійшли до зірок, і вам іншої долі не треба. Майже половину усіх обласних ветеранських об'єднань керують саме жінки. Головною на святі стала Ольга Морозова, підполковник міліції. Зараз вона очолює Миколаївську обласну організацію Асоціації ветеранів МВС України. Святковий настрій для гостей створювали своїми виступами естрадно-духовий оркестр Головного управління Національної поліції та солістка Валентина Демченко. Вітали присутніх ветеранів та пенсіонерів і подяками, і особистими відзнаками. Дякую всім вам. Бажаю вам міцного здоров'я. Міцних нервів, бо все проживши все ваше життя, ви, мені здається, очікували на те, що інші зміни в країні. Але впевнений, що ми не зрадимо ваших очікувань, будемо робити ваше життя в Миколаєві, в області кращим щодня. Наостанок Олександр Сінкевич запевнив присутніх, зробить усе можливе, аби зберегти монумент працівника міліції на вулиці Садовій. Ці слова викликали бурхливі оплески присутніх на знак подяки міському голові. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.
Яскравість барв і таємничість орнаментів – так можна характеризувати виставку «Степові килимки», що розпочала сьогодні свою роботу в краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми». В експозиції представлені роботи викладача коледжу культури та мистецтв Ліани Лістунової та її студентів. Колекцію килимів, що вже побували на виставках в Києві та Туреччині, тепер матимуть змогу побачити і миколаївці. Колекція не дуже велика, адже щоб створити килим, потрібно витратити багато часу. В мене, ну, можливо, 20 різного розміру. Справа в тому, що килими забирають дуже багато часу. Оскільки я ще працюю, викладаю в Миколаївському коледжі, то вільного часу небагато. І, скажімо, останній килим, який вже опинився в колекціонера в колекції, займав десь 2 роки мого життя. Ліана Лістунова з килимарством була знайома з дитинства. Її бабуся ткала килими. Тому й не дивно, що, обираючи майбутню професію, Ліана віддала перевагу текстилю, а згодом таки сіла за ткацький верстат. У нас був верстат. З часом, коли я поступила до навчання в Київський державний інститут культури на кафедру декоративно-прикладного мистецтва, то я вирішила опанувати це мистецтво і свою курсову роботу. Я робила саме килим за давніми українськими традиціями на цьому давньому верстаті. Орнаменти трипільської культури, молдавські візерунки, традиційні українські – ми бачимо їх у роботах майстрині. Її студенти не відстають, а деякі поєднують своє попереднє захоплення з килимарством, як наприклад, відома миколаївська писанкарка. Ви можете тут побачити, тут, до речі, дуже багато таких перегукувань між цими видами мистецтва. Ну, воно все єдине, це наше коріння, і тому, ну, мені здається, треба все. Якщо майстер чимось займається, він, як правило, володіє багатьма видами мистецтва. Килими на стінах одного з залів краєзнавчого музею підтверджують слова майстрині. Дійсно, сьогодні ми виставляємо килимарство, на жаль, яке живе лише в умовах освітнього процесу. Так, у житті дуже рідко зустрінеш його. І сьогодні ми в цій залі презентуємо ті килими, які були зроблені протягом, ну, кафедри вже більше 15 років цієї спеціальності. Тому сьогодні ми їх презентуємо для миколаївців. Яскраві кольори на гобеленах, сумках і подушках змушують забувати, що за вікном дощовий листопад. Мода на килимарство поступово повертається. Коледж готує великий проект з відродження традицій майстринь з села Лисагора, що на Первомайщині. Приміщення і потужності є, які бажаючи сісти за ткацькі верстати. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбувся звітний концерт ансамблю народного танцю «Сяйво України». Підтримували танцюристів батьки та учні Миколаївської спеціалізованої школи Академії дитячої творчості. Танцювальний колектив утворився більше 10 років тому. Його учасники неодноразово брали участь в обласних та міжнародних конкурсах і фестивалях. Цього разу глядачам представили номери як народного, так і естрадного напрямку. Програма у нас представлена із 18 номерів. Учасників у нас участвує 65 чоловік. Назву для концерту обрали «Динамічно і життєрадісно. Танцюй, посміхайся, радій». Ну, я так думаю, що це тепер буде наш лозунг. Звітують не для розваги, претендують на нове звання. Надіємося на отримання звання зразковий колектив. В залі присутствує комісія знаменитих наших миколаївських хореографів. До складу журі увійшли відомі працівники освіти та культури, викладачі хореографії. Сяйвом України пишаються не тільки керівники ансамблю. Рождається ще один заслужений колектив в школі. Дуже багато творчих дітей. В цьому році багато прийшло малих і в цей колектив. Я думаю, що найтворчіші, найталантливі, найбільш прогресивні – це, звісно, наші малыши і діти нашої школи. І, звісно, «Сяйво України». Прикрасити вечір та перепочити деяким танцюристам допомагали вокальні номери. Берлина, Україна, на весь світ одна єдина. Ганна Бадіна, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Всеукраїнський турнір по кіокушінкай карате відбувся у Миколаєві на базі спортивного комплексу «Надія». 150 учасників з усієї України змагалися за звання найкращих. У турнірі взяли участь спортсмени з усіх регіонів України – від 8 років і до ветеранів старше 35. Схема або принцип проведення соревновань, неважно, в странах, в Європі або мірових, то, що бойці за один день. Соревнования проводятся в один день, и бойцы
ну, в зависимости от того, сколько людей переезжает, 6, 7, 8 боев проходит за один день через травмы. Для юнаків, учасників змагань, турнір – це можливість проявити майстерність. Та вийти один проти одного на татамі з товаришем – це лячніше, ніж програти. Тоді прийдеться. Ще нічого не означає, ти сидіш. Тоді прийдеться. Ми ж вороги, а за татамі – друзі. Під час турніру особливий захват викликали виступи ветеранів, для яких кіокушинкай вже не просто вид мистецтва. Карате – это намного шире, чем просто спорт. Спорт – это как бы такая внешняя сторона для того, чтобы даже, скажем, не повысится слово рекламная где-то сторона, когда люди видят, потому что основная масса людей в мире, она не видит, как люди в залах тренируются. Вот там карате. Індивідуальні оригінальні кубки відправилися до Донецька, Броварів, Умані, Южноукраїнська. І, звісно, велика кількість залишилась у миколаївських спортсменів. Марина Шкрупська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на такій спортивній та переможній ноті ми завершуємо цей випуск. І такими подіями запам'ятався цей день, вівторок, 8 листопада. Я бажаю вам гарного здоров'я, гарної погоди і всього найкращого.